Вітаю. Сьогодні 15 листопада. Ось так виглядає моя капуста. Я якось показував грядки. Може буде кому цікаво. Як бачите, вона непогано росте. Були приморозки. Ну, непогано почувається. І зараз я покажу вам мої водорості. Значить, були заморозки. Все замерзає. І в такому разі водорості падають в осад, сконцентровуються, і тут вони вже не замерзають, як бачите. Я їх не буду трогати, їм краще зимувати в такому вигляді. Тут вони були, я злив їх, ось вони, так у мене літній культиватор. Потрібно буде щось організовувати для зимовки. Ну, свій електричний проєкт, який я казав, я буду продовжувати. Я не знаю, як з водоростем, все-таки холодно. По весні це точно буде. Я готую установку. А поки я буду, мабуть, робити іспити з оцим електролітом. От перед вами біологічно активна речовина, залізобактерії, два електроди, один мідний, отакий я опустив, я покажу, і другий електрод просто залізо. От я тут це єдиний один контакт, і он другий не залізо. Мідь і залізо. Так, і тепер подивимося, яка напруга. Так. Так, і 8, 5, і 7. Я думаю, якщо будуть контакти краще. Ну, було і 6. І тепер зверніть увагу, я інший контакт 5,7 показує, у мене було більше. Це все із-за контактів. От до алюмінію. Ну, майже одинаково. Тепер я покажу, що я туди опустив. Ось один електрод, мідь. Це алюміній. Так, і це залізо. Залізо бактерії покривають його таким темним нальотом. Патиною такою. Покриттям. І корозія зупиняється. Розумієте? І це дуже цікаво. Тому я і хочу використати його як електроліт. Просто залізяку. Тобто як електрод. Мінусовий електрод. Для цього я збираю установку. Покажу чуть пізніше. Сам принцип я вам показав. Біологічно активні речовини. Залізобактерії. Ці банки живуть. Живий організм. Ось він. Як бачите, такий нальот. Оце воно. Ці бактерії. Як вони будуть себе вести, що буде відбуватись, коли я буду електричний струм відбирати, я не знаю. Я думаю, нічого не зміниться. Я ще покажу, як я торкаюсь. Як бачите, 5,8.
Дуже непогано. Зроблю установку, обов'язково покажу. Це вже я вже підготував 12 банок. Ну, залишилось іще 12, щоб було щось. Не буду я на одній банці зупинятися відразу. З свого досвіду знаю, що краще вже робити якусь установку, бо одна банка це дві, це нічого. Ну, отак виглядають молоді водорослі, які теж видають електроенергію. Ну, зимою я не знаю. Навряд чи щось вийде. Хоча й спробую. А як тільки буде тепліше, то я займусь цим. Я вже казав, на виході буде згущені водорості, електроенергія. Ну, і біологічно активна оця рідина. Верхній шар, яка захищає від хвороб рослин. Ну і являє собою непоганий поживний, поживні речовини має, непогані. Щоб безвідходне виробництво буде.